Я зареєструю проєкт закону, що якщо ти призначений директором чи головним бухгалтером підприємства, мінімум 5 мінімальних зарплат. Тому що коли він собі призначає мінімальну зарплату, а все інше отримує в конверті, він не платить податки. Він обкрадає пенсіонерів, він обкрадає людей з інвалідністю, він обкрадає українських воїнів, які сьогодні захищають країну, і він обкрадає, забирає в людей майбутнє, їхню пенсію. Тому якщо ти назвався директором підприємства, якщо ти назвався головним бухгалтером, то 5 мінімальних зарплат ти повинен на себе заробити. А якщо не можеш, значить не будеш директором. І ми порахували, це додатково до пенсійного фонду дасть десь орієнтовно 20 мільярдів гривень. Щоб я ці гроші дав, як вони Ігорю з Франківщини, 1500 гривень пенсію. Як пані Ніна, з якою я сьогодні говорив, яка доглядає за своїм сином, якому 35 років, інвалід першої групи. Вона доглядає і отримує 1000 гривень по догляду за своїм сином, і в неї пенсія 1600 гривень. І воно їй у стаж не йде, цей догляд за інвалідами.